Приватні підприємці з Базилії Теофіпольського району, батько та син Литвинюки, щороку сіють озиму пшеницю впродовж 20 років. І щороку мали пристойні врожаї. Винятком стали останні роки, коли опадів було обмаль чи не було взагалі, як от у 2016-му. Такий моросів, так чуть-чуть, ну, щоб промочити землю, такого дощу не було. Не було ні дощів, ніяк. За ціле літо у нас було 4 дощі, ну, по 10 хвилин. Тому ґрунт надзвичайно твердий і сухий. Грудки на полі фермерів уже схожі на камінні брили. І щоб їх розбити, хлібороби використовують усю наявну в господарстві та придатну для цього техніку. Дуже твердий ґрунт. Це є катки кольчаті, катки гладкі, чим-небудь, но катками треба кольчатими, гладкими розбивати, щоб ґрунт роздушити, щоб вона була м'якша. Сівба важка, але озимі час заробляти в ґрунт навіть такий, каже спеціаліст із рослинництва. І радить застосовувати відому аграріям посушливих кліматичних широт технологію з назвою «польова комора». Готується ґрунт під посів до повітряно-сухої суміші. Це виходить, що верхня частина, куди кладеться зерно, абсолютно сухий ґрунт. І туди сіється насіння на глибину не більше 3 сантиметрів. Ну, в такому стані воно може чекати опади досить довго. І зайвих потуг із розбиванням брил на полі також можна частково уникнути, коли готувати ґрунт до сівби одразу після збирання попередніх культур. І не останню роль відіграє насіння, власне, сорти зернових, здатні витримувати посуху. Такі сорти є. В основному це сорти селекції селекційно-генетичного інституту Одеса. Там вищі температури завжди, тому вони, в них робота вся спрямована на виведення таких сортів. Уся ця інформація буде корисна аграріям нашої області, яким варто готуватися до потепління й посух, бо синоптики роблять невтішні прогнози, принаймні на наступний рік, який обіцяє бути також сухим та спекотним. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий з Теофіпольського району для інформаційного випуску.